В Ірпені продовжують відновлювати зруйновані росіянами будинки. Кошти на відбудову надав фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Представники Київської обласної військової адміністрації провели черговий рейд по цих об'єктах. Більше про результати перевірки та хід відбудови дивіться далі. Ірпінь. На Київщині це одне з найбільш постраждалих міст через вторгнення рашистів. Торік навесні окупанти близько місяця намагалися встановити тут свої порядки. За цей час встигли перетворити мальовниче передмістя Києва на руїни. Як оце ракети на городі, там три штуки впало, розбомбило і ту хату, сарай, гараж і машину, все зволіло. Росіяни вдиралися до будинків, нещадно вбивали людей, а тих, хто вижив, грабували і залякували. У нас же нема зброї. Ми їм сказали, що у нас тут бомбоубежище, у нас одні старики. Та хто ж нам повірив? Ну, слава Богу, наші швидко стріляти стали. І вони втекли. І наших залишили. А то б ще, може, й порозстрілювали. Навіть рік по тому в Ірпені залишається чимало понівечених будинків. Утім, поступово місто відновлюють. Латають тріщини на стінах, на місцях зруйнованих споруд будують нові. Цей район називають Ірпінські Липки. Проєкти до кінця року відновлення покрівлі на 6-й, на 5-й, 1-й, 2-й. І четверті секція. По третій секції ще питання відкрите в зв'язку з дуже серйозними пошкодженнями. Навіть зараз будівельники тут іноді знаходять нерозірвані снаряди. Через це, каже підрядник, трохи не вкладаються в терміни відбудови. Утім, комісія, що була створена наприкінці літа задля контролю над відбудовою на Київщині, знаходить і інші порушення. Ну, це цегла, яка поставляється, вона така. Ні, що нормально. Але вона буде нарощена, вона буде заштукатурена. Це не нормально. У сусідньому будинку теж є відставання від графіку майже на 2 тижні. Представник забудовника пояснює, майстрів замало. Зараз от постараємося ускоритися. Ну, дивіться, ми впоримося, обіцяємо, якби приймаємося до уваження. Постараємось, не підходить. Коли люди будуть додані, скільки? Ми будемо надіятися на наступному тижні. Робітникам дають кілька днів, аби виправити недоліки. Після цього буде нова перевірка. В середу ми сюди приїдемо і перевіримо, як виправлені порушення. Загалом чиновники запланували перевірити 56 об'єктів. Кажуть, подекуди контролювати будівництво можуть навіть дистанційно. Контролюємо і камери онлайн, і технологічними всіма процесами. Бачите, ми залучаємо і міжнародні організації ООН, програма розвитку ООН також долучається. Також ми створили наглядову раду, до якої входять всі антикорупційні громадські організації. Як мені сказали, що на будівництві по-іншому не можна. Суворі методи контролю, запевняє голова Київської обласної військової адміністрації, потрібні, аби люди, що втратили житло через російську агресію, змогли якомога швидше повернутися до своїх осель. Єлизавета Яковлева, Олег Невідомський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».